Ворожу техніку, а також піхоту спалюють бійці 14-ї окремої механізованої бригади князя Романа Великого на Куп'янському напрямку. Бійці показали, як влучним вогнем вдарили спочатку по одному російському танку, а потім ще по одному. Ну і, звісно, не оминули і російської піхоти. Адже, як ми знаємо, росіяни часто ходять в атаку живою силою, бо не можуть через негоду скрізь застосовувати свою техніку. Хоча варто зауважити, що на Лимано-Куп'янському напрямку в них досить серйозне групування, якщо говорити, наприклад, про особовий склад, то це біля 100 тисяч осіб, а якщо говорити про танки, здається, там лунала цифра 700 одиниць.